Ми приїхали з міста Луганська у червні 2014 року. От, і з того часу ми живемо у Луцьку. Ну, спочатку нам було трошки важкувато, тому що у нас була лише одна знайома людина, яка нам допомогла переїхати. От, і було важко, ну, ходити містом, скажімо так, і не бачити знайомих облич. Але ми розуміли, що краще не бачити знайомих облич, ніж ніж бути в Луганську, тому що там дуже було вже є і буде ще довгий час небезпечно. Скажімо так, головне, що потрібно нам, це наше життя. Воно в нас є. Його треба рятувати. Обов'язково в нас є діти, їх потрібно ставити на ноги, їм потрібне нормальне життя. Я не хочу, щоб вони страждали і бачили те, що відбувається зараз в Луганську і на Східній Україні. Ну, нас підтримувала спочатку от Галина Васильівна, яка нам допомогла приїхати, яка нас запросила. Вона нам допомогла дуже сильно, вона допомогла тим, що ми приїхали вже в квартиру, яку вони зняли. Нам дали посуд, нам дали і ковдри. І, ну, тобто ми приїхали, ми не брали цього. Мені було найважче, що я не могла зрозуміти, що буде далі. Тобто в мене не було впевненості в наступному дні. Тут тільки що у мене був бізнес, у мене були там плани якось там розвитку клубу і так далі. І тут вийшло так, що це, ну, все. Тобто це виходить, що треба цю сторінку перегорнути і далі йти. От зрозуміти себе, скажімо, що ти переселенець, що це вже є, оце найважче спочатку. Чоловік, він як працював, в нього приїхав він з нами, він як працював в інтернеті, скажімо так, він проводив вже онлайн заняття, проводив і проводить, він малює і співпрацює з різними компаніями, тобто він дизайнер за фахом, він шрифтовик, і тому йому простіше було знайти роботу. У мене двоє діток, Левові буде ось 10 рочків, Варварі вже виповнилось 6. От. Останнім часом я займаюся дітками, от, тобто я є викладачем, чи можна так сказати, інструктор з розвитку дітей, від найменших, там, від 6 місяців працювала я, ну і до, там, дошкільнята такий вік. Порадили мені звернутися от сюди в Академію Плай, тому що кажуть, що там, ну, з дітками ж працюють, і може, ти там будеш теж? І почала працювати, ну і до цього часу якби ми співпрацюємо. В процесі вже відкрилася студія театральна, от «Бяка Закаляка». Вже знайшлися, у друзів вже дуже багато, як, ну, скажімо так, ну, я гадаю, що багато, вже дуже багато. Ну, так як я відкрила маленьку цю театральну студію для дітей, мені дуже хотілося самі вже потрапити якось, ну, до якогось такого руху акторського. Ну і довгий час мене на гармидер спочатку ходила, потім я познайомилася вже з режисером, і якось ми так знайшлися, і почала ходити на репетиції, і вже якби я вже є гармидеркою теж. Важко, мабуть, може навіть комусь переступити оцей бар'єр, що, ну, як на тебе подивляться. Я записалася вже 2 чи 3 бібліотеки. Набрала книжок багато, і мені так подобається, що, знаєте, таке якесь підсвідоме є. Ой, зараз скажуть, ага, у вас така прописка не наша, зараз ми вам не дамо книжок. Якесь таке, але мені, ну, мені такі класні книжки дали, я така щаслива, що в мене є. Адаптувались ми, мабуть, вже давненько, в принципі, повністю. Але, ну, сумувати за домом я буду завжди. Вже зараз, наприклад, ми, як кажемо, ми знімаємо житло, ми так з чоловіком, і вже кажемо, ну, в принципі, вже таке відчуття, що це вже наше. Ну, от, тобто ми залишили там якраз теж, ну, у нас нова квартира, там тільки там 3 роки були, жили ми. І от таке відчуття, що вже хочеться таке, от, що дійсно, що ми вдома. От дійсно, от вже так на думці себе. От, тобто ми вже вдома. Скажімо так, мені здається, що потрібно знайти, обійняти тих людей, які поруч тебе, які тебе люблять, яких ти любиш, які тебе підтримують завжди, в будь-якому стані, і просто рухатися далі. Просто братись за щось і робити.